Через 3 тижні після скандального засідання Чорнобаївської районної виборчої комісії знімальна група «Віка новин» знову у райвиборчкомі. Тут розвантажують бюлетені – близько 37 тисяч. Поки що не привезли лише до районної ради. І досі не зрозуміло, чи включать у списки соціалістів. В них були документи подані у районну виборчу комісію, підписані людиною, яка на той час фактично не була керівником, бо не була зареєстрована у органах юстиції, не перереєстрована як керівник районного партійного осередку. 4 суди, 4 різних суди, 4 різні бригади суддів, по 3 особи. Казали людині, що соціалісти мають право йти на вибір, бо вони на вибори, тому що вони не порушили закону. Людині дійшло тільки за 4-м разом. Тож напередодні виборів на засіданні комісії регіонал Василь Копиця таки просить підтримати реєстрацію кандидатів у депутати в одномандатному мажоритарному та багатомандатному виборчих округах від Соціалістичної партії України. Хто за цю пропозицію, прошу піднести руки. Комісія ухвалює рішення на користь соціалістів і включає їх до списку. Та, як з'ясувалося, бюлетені до Чорнобаївської районної ради вже надруковані без них. Тож вночі у місцевій типографії взялися знищувати десятки тисяч бюлетенів. Бачите, всі? Бачите. Така доля спіткала ще понад 40 тисяч бюлетенів, вартість одного – 60 копійок. За нехитрою математикою виходить, на Чорнобаївщині під ніж пустили близько 20 тисяч гривень. Голова ж районної виборчої комісії Василь Копиця пообіцяв, що на ранок надрукують нові, вже з соціалістами. Та звідки братимуть гроші, не пояснив. Коли людина наносить збиток державі в такій сумі, вона повинна за це відповісти. Ольга Скорик, Василь Саєнко, «Віка новини».